б'є, значить любить. Забирає собі усі гроші, значить точно знає, як їх краще витрачати. Пригнічує і робить винною, ну точно сама нагрішила, щось зробила не так. Це основні думки жертв домашнього насилля, якими діляться психологи. Вони можуть виводити своїх клієнтів роками із таких токсичних стосунків. Але часом буває запізно. Та ми хоч і не психологи, проте не полишаємо осторонь історії, які можуть навчити мільйони жити інакше. Минулого тижня до нас написала жінка, і у написане було важко повірити. Тож давайте розбиратись разом. На цьому фото щаслива родина. Катерина Морозова, її чоловік Дмитро, двоє їхніх дівчаток, мати та батько Катерини. Тож тоді знав, що дуже скоро ця вродлива і нібито щаслива на фото жінка буде лежати тяжко хвора, а її чоловік буде казати їй таке. Так знаєш, ні, ну хватить. І води не буде, та сама покупай, і так я тобі не куплю. Свобода, стохнеш, так стохнеш. Надоєла. А сама Катерина буде писати матері такі слова. Якось страшніше всього не хвороба, а Діма з його відношенням. Мені здається, у союзі та коханні я б швидко відновилася. А так мені з ним доводиться боротися. Мати Катерини Євгенія звернулася до програми «Гроші», аби розповісти всім, кого вважає винним в тому, що життя її доньки склалося не так, як хотілося. Ось її версія подій. Вони одружилися 13 грудня 2013 року. Катерині 35, Дмитру 34. Вона успішна бізнес-леді, він адвокат. З часом мати Катерина відчула, що у молодих щось не так. Іноді вискакує з машини і йде, вона як доганяє на машині. От. А одного разу було таке, що щось не так орав на неї, що ми усі сіли в машину, щоб уїхати кудись. Але Катерина кожен раз пробачала чоловіку спалахи гніву. Він просить, як кажеться, кожен раз просить пробачення. От. І вона його прощає, бо він такий психований якийсь, він чи больний. Чи не єдиним способом заспокоїти чоловіка було подзвонити людині, якій він довіряв? А найбільше влияння на нього мала якась народна цілительниця Галина Андріївна. Відносини цієї лікарки та Дмитра були трохи дивні, каже Євгенія. Він чомусь дуже їй довіряв. Він по три рази на неділю туди їздив з квітами, причому. От. І от вона якби на нього вліяла. Лихо постукало у двері цієї родини зненацька. Коли Катя кормила другу вже дитину, от, в неї щось в груді виявилося. Мати каже, чоловік відразу вирішив, хто буде лікувати дружину. Галіна Андріївна тебе лікує. Галіна Андріївна казала, я раку не бачу, раку ні. І це длілося місяцями. Але все ж таки Катерина звернулася до професійного лікаря. Гінеколог сказав, срочно до онколога, то це була вже третя стадія. І знов народна цілителька вирішувала долю жінки, каже мати. Галина Андріївна срочно знайшла контакти в Ізраїлі, і вже Діма нікого другого лікування не допускав. Результати лікування були нібито непогані. Зробили УЗІ, воно нічого такого не показало, але через місяць виявилося, що це в печінці вже метастази. Саме тоді, 5 березня 2020 року, вже тяжко хвора жінка в квартирі, яку вони з чоловіком орендували в Ізраїлі, записала ці відео. Такі проблеми, що ти не хочеш приймати лікарства.
Это не проблема! Что ты мне за крайне весна выдергиваешь? Це неможливо повірити, але чоловік так розмовляє зі своєю дружиною, матір'ю своїх дітей, яка тільки-но почула роковий діагноз. Ти мозг з утра препаратом, з утра, що ти це робиш? Что я тебе сказала? Я не хочу его принимать. Не хочу принимать. Ну не хочешь, что ты мне это рассказываешь? Прекрати психовать. Что ты мне этим с утра будешь меня? Вже 6 березня подружжя Морозових повернулося в Україну. І тоді, розповідає мати, Катерина зробила останню відчайдушну спробу звільнитися від чоловіка, який не допомагав вилікуватися, а забирав останні сили. І 12 березня вона таки викликала поліцейських. Була поліція, вона сіла і написала заяву цю. Ось фото цього протоколу. Чоловік вчиняє скандали та психологічне насильство, словесні образи, нецензурна лайка, погрози, приниження, фізичне штовхання. Забирає ключі від автівки, б'є ліктями, вимагає переписати на нього майно. Зверніть увагу на дату – 12 березня. Вона дуже хотіла розлучитися, каже мати. Розрішення тобі на дівчинок? Ми договорились, ти починаєш знову, що так мене тепер? Розрішення на дівчинок було моїм самим першим і обов'язковим условием. Самим первым обязательным условием чего? Нашего развода. Нашего развода? Так вот, слушай внимательно. За денежку готов было бы дать. Я не дам разрешение, понятно? И верни мне деньги за ремонт. И посмотри, на что ты будешь жить. Благодарная. Которая я спас. 26 березня Катерини не стало. Вся ця історія, мабуть, ніколи не отримала би розголосу. І навіки була б похована у сімейних архівах. Кому хочеться ворушити недавній біль втрати коханої доньки? Але нещодавно чоловік доньки Дмитро Морозов подав до суду на батьків Катерини з вимогою відшкодувати його витрати на лікування та поховання померлої дружини. Стягнути з відповідача один – це мати Катерини Євгенія, 15 тисяч доларів США та 57 тисяч гривень. Стягнути з відповідача 2 – це батько Катерини Станіслав, 15 тисяч доларів США та 57 тисяч гривень. Це переповнило чашу терпіння Євгенії, і вона вирішила заговорити. Мати каже, її донька у минулому була успішним підприємцем. І Дмитра весь час непокоїв цей факт, що його дружина більш успішна, ніж він, розповідає мати. Вона до цього часу десь у кінці лютого подарувала йому однокімнатну квартиру, бо він весь час волав, що в тебе квартири. Від доньки залишився чималий спадок. І Дмитра, каже жінка, розлютила, що батьки вирішили теж на нього претендувати. Бо все, що його цікавить, це гроші. Відкажитесь від наслідства, від спадщини, відкажитесь і будете смотреть, і будете, пожалуйста, діти ваші. Ми вирішили поспілкуватися з Дмитром та почути його версію подій. Поруч зі мною приватний детектив Руслан Болгов, який разом з нами розслідує цю справу. Він зібрав чимало відеодоказів жахливого ставлення Дмитра Морозова до власної дружини та просто шокований сумами, які Дмитро хоче стягнути за її батьків. І ось ми зустрічаємося. Наш співрозмовник каже, ніяких скандалів в їхній родині не було взагалі. Все життя сімейне були добрі стосунки. А зараз то що? Щодо позову, Дмитро Морозов вважає, що цілком нормально стягнути з батьків 35 тисяч доларів, які він витратив на лікування та поховання їхньої доньки та його дружини. Я її лікував. Я сплачував за її лікування. А ви можете запитати, якщо це хочете. І дали родичі моєї компанії хоч копійки не вкладати. Я знаю, вона ж теж непогано заробляла. Я питаю про заяву в поліцію, яку написала Катерина. Це заява про домашнє насильство, що це було? Я не знаю. Бо ніякого домашнього насильства я взагалі не розумію, про що там мова. Ну, я дуже кохав свою дружину. Ні, я зрозумів. Пожалуйста, как ты можешь себя так вести? Бабки мне вернула за квартиру и за ушки 1200. Опять начинаешь? Да, опять начинаешь. Чтоб ты, я с тобой разу не приваживаю. Свобода.
стоп, вже стоп. Надоїло. Єдина гарна новина за останній час, каже мати. Дмитро вже не один. І за їхніми онуками хтось доглядає. Єдине, що він зробив після того, як Каті не стало, це він привів цю жінку. Бо кажуть, що вона дуже з дітками добре, але я не бачила. 3 місяці не прийшло, як він одружився.